Тому я ставлю на голосування пропозицію про включення до порядку денного питання щодо заяви голови Верховної Ради України Литвина. За нуль. Таким чином, шановні колеги, рішення не прийнято. Литвина не звільнили і не звільнятимуть. Так вирішила більшість. А потім поставили на голосування заяву про звільнення Миколи Томенка. За 257. Питання до порядку денного сесії включено. От Николая Владимировича самого зависит. Если он заберет свое заявление, значит нет и предмета рассмотрения. А если не заберет свое заявление, то мы вынуждены будем рассматривать его в зале. Заяву Литвина назвали передчасною, тому, мовляв, і не голосували. А так вотум довіри висловили. Мы надеемся, что Владимир Михайлович отзовет заявление. Если он не отзовет заявление, значит у нас два пути. Либо рассматривать его в сессионном зале, либо оно вступит автоматически согласно КЗОТа. У них остается надежда доломать Володимира Литвина, зломати його остаточно волю, принизити його і примусити підписати цей скандальний закон про язик. А в них нема 300. А щоб дотиснути Литвина, у більшості важелів достатньо, кажуть бютівці. Починаючи з того, як він був головою адміністрації президента і там підписував, я так думаю, купу документів, яких зараз можна його шантажувати. І закінчуючи справою Гангадзе, ми ж знаємо, що головний звинувачений генерал Пукач напряму дав покази слідству, прокуратурі, що замовником цієї справи, ситуації з Гангадзе, є Володимир Литвин. А ще є судові процедури. Більшість погрожує позовом, якщо Литвин не підпише закон про мови, а опозиція, якщо підпише. Литвин це розуміє. Залишилося спостерігати, чи зможе спікер Литвин врятувати рядового Литвина. І на останньому сесійному дні він на роботу не з'явився. Я щиро вдячний вам всім за роботу. Бажаю вам доброго політичного сезону. Сесія Верховної Ради завершена. Охоронці покинули свої пости. В комітетах ніхто не засідає, усі двері зачинені. Три дні Верховна Рада прожила без спікера Литвина. Його заяву регіонали не затвердили. Так само мовне питання також не вирішене. До речі, Олександр Єфремов заявив, що, можливо, пізніше доведеться зробити позачергове засідання Верховної Ради, щоб вирішити деякі питання. Євгеній Агарков, Сергій Галета, телеканал News One. Тут немає, ми треба повертати. Нема тут 60 гривень, на щось і піца коштує 60 гривень. Не треба цього говорити. Не треба цього говорити. Люди за піцу свою державу. Мені просто чуєте? Це Бютьк, Удар, Яценюк, опозиція. Яка? Так, так, так. Звідки в них гроші? Звідки? В олігархів взяли? Ну так ви вам хто пише? А в нас нема олігархів партії. Нам нічим платити людям. То не погоджуйте з нами округи, будь ласка, по Західній Україні. Ви йдіть самостійно на вибори. І переможіть. Я дуже рада, що ми підемо самостійно на вибори. Я буду смертельно радий від цього. Ось так мовне голодування за ідею перетворилося на розмови про гроші і хто куди піде. На Європейській площі на четвертий день людей помітно побільшало, але частина з них не хоче говорити, за що стоїть. Поїжджіть якого-небудь другого. Чого? Так. Ну розкажіть, які інтереси ви тут хочете відстояти? Свої. Які? Ні, не скажу. Знайшли місце на площі чи то продюсери, чи то піар-служби молодих, невідомих виконавців. Невідомі пісні популяризують цілий день. Я думаю, що нам цікаво послухати прекрасні українські пісні. Ще в день ані В'ячеслава Кириленка, ані Ксенії Ляпіної там не було. Колеги кажуть, поїхали у справах. Ми по одному, по двоє їдемо підписувати конституційне подання на цей закон, так званий. Поки хтось начебто підписує конституційне подання, Європейська площа перетворюється у європейське містечко. Навіть картосхема є. Паралелі між тим, що відбувається, і між тим, чим може закінчитися акція біля Українського дому і табором за Тимошенко біля Печерського суду, поки що ніхто не проводить. А для голодувальників на Європейській площі вже постала їдальня. З'явилися й кілька койко-місць.
ще й невеличкий медпункт. Сюди навідуються лікарі і приносять ліки. Я пішла в аптеку, купила ліки, розписала там від поносу, що конкретно, від тиску, від опіків. Тут на тиждень хватить. Тонометр у медпункті є. Стоять кілька скриньок для пожертв. Одна Януковичу на гвинтокрил, друга – на революцію, а третя – на речі першої необхідності. Ми зараз збираємо кошти на всі організаційні питання, які можуть виникнути. Зранку опозиція заявила, що уся Європейська площа має пройтися пішою ходою до адміністрації президента на мітинг. Але цього не сталося. Побоялися, що Беркут решту витіснить від українського дому. Але Беркуту, здається, мітингувальники вже не потрібні. Тут просто чергують міліціонери, а ще кілька спецназівців і кілька опозиціонерів. Останні збираються продовжувати уже не голодування, мітинг і готують плани на майбутнє. Я вважаю, що було б цікаво організувати походи з чотирьох боків України. Піший похід, я думаю, літня пора дозволяє. Це не має бути там страшно масово, але має бути презентабельно. Треба готувати багато подань до Конституційного суду, до адміністративного суду, фіксувати всі ці порушення. А поки підраховують підписи, зібрані проти мовного законопроекту. Підписи по всій Україні, на кожній станції метро в Києві, по районах, по областях, по селах. На даний момент вже є 80 тисяч підписів. Ввечері відбувся мітинг, на якому новий лідер Яценюк оголосив про акцію «Україна без Януковича». Він переконаний, що відставка Литвина і непроведення прес-конференції президента – це вже перемога. А от тут і знов про Литвина. Про саме голосування Раду і її спікера уже не згадують. Тільки Литвин не забуває регулярно обурюватися і дивуватися. Тепер уже в соцмережах. Каже, результат мовного голосування виявився для нього великою несподіванкою, а члени його фракції заявляють, що голосували не за сам законопроект, а за його внесення до порядку денного. З прийняття закону минуло 4 дні. Свої голоси аж через добу після того відкликали лише 4 литвинівці з 19, які голосували «за». Лише 4. Євгеній Агарков, Сергій Галета, телеканал «Ньюз-1».